Вільні слова номер 1. Містечко слави днів минулих. На постаментах не мета ганьба захланності. Рушей старанності бродіння в душах, де непорушні запахи від тьмі лежать. До сутінків доходять мить, а літні теплі місяці в думках плодами дозрівають. Теплом поділяться, добро дарують, бо світло правди відчувають, у вічність приведуть кожне життя.